Роль чарівників для дітей з порушенням центральної нервової системи виконують благодійний фонд «Помагаєм», корпорація «Інтерпайп» і «Будь.ЮА». Щоб зібрати кошти на оснащення нового реабілітаційного центру, організували благодійний ярмарок. Такий формат вперше не тільки для нас, а в цілому вперше проходить в Дніпрі, в цьому і унікальність цього события. Нам вже, ми точно можемо сказати, що нам вже подобається, ми бачимо, який відклик у людей, тому що благотворительність не повинна бути условно з кислими якимись емоціями. Благотворительність – це добро, це радість, це улыбки. Приміщення для благодійного заходу надав музей українського живопису. На двох поверхах тут імпровізована барахолка, фудзона та локації українських брендів зі всієї України. Окрім цього, для гостей приготували насичену програму з лекціями, конкурсами, інтерактивами та музикою. Сьогодні у нас буде 4 лекції, вони направлені на те, як правильно підготуватися до Нового року і як щасливо прожити Новий рік. Вони будуть о правильному плануванні року, вони будуть о правилах щасливої житті, вони будуть о тому, як правильно готувати новогодній стіл і о тому, як бути стильним у новому році. На ярмарку можна придбати і речі з гардеробу блогерів і лідерів думок, яких запросили організаторки. Це відомі жінки міста, які підприємниці, які популярні у Фейсбуці або в Інстаграмі, які ведуть активно свої соціальні сети, які відомі, які телевізійні, медійні, і вони представляють свої вінтажні речі. Сусіди сказали, що у мене тут фестивальна історія Дніпра. Це раритетна футболка, це другий фестиваль Бесіті. Фестиваля Бесіті вже нема, а футболка є. От така ж, це перша, взагалі це перша футболка. А це падає. Це перша футболка, да? Це преса, неношена. Тобто, якщо хтось колекціонує, наприклад, для нього це цінність. Да? Одна з лідерок думок – директорка 9 каналу Ольга Владимирова. Окрім вінтажних речей, розпродає на ярмарку і власну колекцію оленів. Мене завжди ображає, коли там називають поганих водіїв оленями, болосями. Олень – це шляхетна тварина, вони такі красиві, вони такі тендітні. У них такі роги, які можна прикрасити квіт. Ну, дивіться, які вони милі. На облаштування класів соціальної реабілітації нового центру для дітей з порушеннями центральної нервової системи треба більше мільйона гривень. На ярмарку вдалося зібрати 87 290 гривень, серед яких є і внесок 9 каналу. На ці кошти облаштують сенсорну кімнату для дітей з ДЦП в Іоанновому центрі. Там будуть зібрані різноманітні стимулятори, які впливають на зір, слух, тактильність та вестибулярний апарат. Мені здається, що це дуже добра справа, коли він об'єднується задля благодійності. Мені здається, дуже мощний такий об'єднувач, який в нашому місті має об'єднати усі великі компанії. До речі, після ярмарку на рахунок Іоаннова центру почали активно надходити кошти. Розголос у пресі та в соцмережах привернув увагу людей, які не встигли особисто взяти участь у заході. Анастасія Парнет, Дмитро Большак, новини 9 каналу.